Доброго вечора. Час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман». Підбиваємо підсумки середи 30 січня. В студії Софія Бляєва. Сьогодні у випуску. Обшуки, арешти та знущання над кримськими татарами у Криму. У Європарламенті згадали наслідки 4-ї річниці окупації півострова. Відзнака за правду. Бранці Кремля Семена, Сенцов та Сущенко заочно отримали журналістську премію імені Сахарова. Більше $1 мільярда за добу. Російські олігархи рахують збитки після оприлюднення кремлівської доповіді у США. Четверту річницю окупації Криму обговорили у Європарламенті у Бельгії. Спеціальними гостями на засіданні були лідер кримських татар Мустафа Джемілєв та заступники голови Меджлісу Наріман Джелялов, Ахтем Чийгоз та Ільмі Умеров. Про що говорили і до чого закликали європарламентарів – далі в сюжеті. 1432-й день анексії Криму. З цих слів розпочав вступну промову лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв. Під час доповіді розповів, Росія після анексії знищила всі вільні ЗМІ на півострові, змусила кримчан отримати російське громадянство та почала репресії проти корінного населення. Це масові обшуки, арешти та звинувачення у тероризмі за те, що кримські татари не визнали анексію та бойкотували так званий референдум. Из 280 тысяч человек, имеющих право голоса, числа крымских татар, в этом так называемом референдуме, по нашим данным, очень даже точно, участвовало где-то около 900 человек. Близько 40 тисяч людей змушені були виїхати з Криму внаслідок терору по відношенню до кримчан, розповів заступник голови Меджлісу Ільмі Умеров. Все украинское, все крымско-татарское подлежит уничтожению. Поэтому мы говорим о том, что геноцид продолжается. Наш народ всегда жил с тревогой присутствия рядом такого коварного, жестокого соседа, как Россия. А сколько людей наш народ хоронит почти каждый день от воздействия вот этого психологического террора. Правозахисники розповіли про недостатню кількість адвокатів у Криму, щоб захистити людей, чиї права порушуються. Координаторка Кримсос Таміла Ташева запропонувала створити окрему посаду, яка відповідатиме за Україну в Європі. Сделать такую позицию на уровне европейских институций, как специального представителя по вопросам Украины, включая вопрос Крыма и включая вопрос Донбасса. Делегати наголосили, що лише міжнародна підтримка зможе допомогти деокупації Криму. Представник України при Європейському Союзі закликав Європарламент підтримати створення міжнародної платформи з деокупації Криму. Віктор Пономарьов, «Заман», АТР. Кримському журналісту Миколі Семені вручили орден за мужність, російську премію імені Андрія Сахарова. Нині Семена під підпискою про невиїзд з окупованого Криму. Тому за нього відзнаку отримав керівник проєкту «Крим Реалії». Це проєкт «Радіо Свобода», на якої працював Микола Семена. Такий самий орден вручили ще одному бранцю Кремля, кримчанину Олегу Сенцову, якого в Росії звинуватили у тероризмі і ув'язнили на 20 років колонії суворого режиму. Орден отримала сестра Олега. А також нагороду отримали дружина і донька українського журналіста Романа Сущенка, якому ФСБ закидає шпигунство. Нині він утримується у московському СІЗО, загрожує йому до 20 років в'язниці. Роман тоже в курсе об этом. Ему адвокат сказал, что будет награждение. И он был удивлен. Он говорит, я скромный журналист, я, говорит, не знаю, чем я заслужил. Я ничего не сделал такого выдающегося, чем я заслужил эту награду. Поэтому, говорит, очень приятно было. И мы восхищаемся человеческим мужеством. Мы восхищаемся мужеством их как журналистов, как людей, как борцов за слово. И поэтому нам важно оказать им поддержку. Сущенко, который тоже находится в тюрьме сейчас фактически как пленники, у которого фактически может быть очень большой срок. Или Олега Сенцова, понимаете, у человека, который забрали фактически всю жизнь.
Третій день поспіль цього тижня в Криму відбуваються суди над кримськими татарами. Рідні Ялтинської групи у так званій справі про тероризм сьогодні після тривалої перерви через скайп-зв'язок з судом Ростова нарешті побачили своїх рідних. Це засідання так і не розпочалося, суд перенесли. А от у підконтрольному Кремлю Верховному суді Криму сьогодні розглядали апеляцію у справах про одиночні пікети. Двом фігурантам зменшили суми штрафів, ще двом залишили без змін. Про ці та інші суди над кримськими татарами більш докладно розкаже наша Ельвіна Сейдбулаєва. У військовому гарнізонному суді Сімферополя збираються родичі та адвокати Ялтинської групи у так званій справі про тероризм. За довгий час сьогодні вони хоч і через скайп-зв'язок з Ростова, але нарешті побачили своїх рідних. Це Емір Осін Куку, Арсен Чапаров, Ріфат Алімов, Муслім Алієв, Енвер Бекіров та Вадим Сірук. У залі суду присутній генконсул України в Ростові Віталій Москаленко. Всі обвинувачені ще раз офіційно заявили – вони громадяни України. Согласно материалам уголовного дела, вы получали паспорт гражданина Украины. Какая там дальнейшая судьба вашего гражданства Украины? Не отказывались? Нет, я не отказывался от гражданства. А паспорт вам есть? Паспорт мой, но если его не изъяли, значит он дома. По национальности? Кримські татари, вероисповедание мусульман. Засідання так і не розпочалося. Один з адвокатів не встиг на нього приїхати і суд перенесли. Чтобы не нарушать право на защиту Энвера Ага, судья отложил заседание на 14 число, на 15:00. И следующее заседание будет 15 числа, 15 февраля в 10 часов и на 20 февраля. Дружини підсудних радіють, що хоч так побачили своїх чоловіків. Братья передавали всем большой салам алейкум. Выглядели хорошо. Справи кримських татар сьогодні розглядали і в підконтрольному Кремлю Верховному суді Криму. Зранку збираються активісти. Тут розглядають апеляційні скарги одиночних пікетувальників Айдера Зікряєва та Рустема Аметова. Обидва з Джанкоя. Торік кожен вийшов на одиночний пікет проти свавілля окупантів у Криму. За це їх оштрафували кожного на 15 тисяч рублів. Сьогодні Верховний суд частково задовольнив апеляцію, зменшив суму штрафів. Судья изменил с 15 тысяч на 10 тысяч размер штрафа. Практически все ходатайства судья отклонял. Сторона защиты указывала на то, что административные дела нужно прекратить, так как они основаны на незаконных доказательствах. В конечном итоге мы пришли к тому, что судья оставил в силе решение суда первой инстанции, но тем не менее смягчил меру наказания. Ще дві справи по одиночних пікетах в цьому суді розглянули по обіді. Це апеляції Рустема Курчі та Абдульмаліка Сусандова. Обидва з Кіровського району. Їх за одиночні протести раніше суд оштрафував кожного на 10 тисяч рублів. Їхні штрафи залишили без змін. Человек не нарушил все нормы, которые он прописаны в рамках статьи 7 о собраниях, митингах и пикетировании, он соблюдал. В свою очередь он был привлечен к административной ответственности и, можно сказать, к преследованию со стороны правоохранительных органов и вообще привлечь лиц, которые вмешались в его личную жизнь, к административной ответственности. А в окупаційному слідкомі Сімферополя не дають спокою Марлену Мустафаєву. Кримського татарина торік заарештували на 11 діб за нібито публікацію екстремістської символіки в соцмережах ще до анексії Криму. Нині окупанти продовжують тиск на його родину. 4-й місяць поспіль викликають на допити. В очередной раз приглашают одного из родственников, причем на ваше усмотрение, почему-то следователь говорит, что даже не называет, кто должен явиться, то есть на ваше усмотрение мне еще нужно попросить кого-то из ближайших родственников и знакомых. Ну, я считаю, что это воздействие, в первую очередь психологическое воздействие на человека, который имеет какую-то гражданскую активную позицию. Согласно уголовно-процессуального законодательства, следователь в течение месяца должна была принять решение.
У так званому Верховному суді Криму у Сімферополі сьогодні розглядали апеляцію на запобіжний захід Енверу Крошу. Його затримали 25 січня у Джанкої, звинуватили у поширенні екстремістської символіки у соцмережах. І в той же день присудили 10 діб арешту. На сьогоднішнє засідання не зміг прийти його адвокат Еміль Курбідінов. Він завчасно просив перенести розгляд справи, однак йому відмовили. Тож Енвер Крош сидітиме в ізоляторі тимчасового тримання до неділі. Ельвіна Сідбулаєва, Олег Трахімович, Крим, Заман, АТР. Не пройшло і 4 років. Вища рада правосуддя в Україні офіційно припинила роботу судів у анексованому Криму та на окупованій частині Донбасу. Вироки цих судів нелегітимні. На офіційному порталі Вищої ради правосуддя поширили повідомлення про те, що раніше в Україні не було органу, який би ухвалив рішення про ліквідацію окупаційних судів. В Криму припинено повноваження майже 400 суддів, які перейшли на бік Росії. Загалом у Криму та на окупованих територіях Донбасу повноваження втратили 84 суди. 25 січня цього року Вища рада правосуддя прийняла рішення про припинення роботи місцевих та апеляційних судів Автономної Республіки Крим, Донецької та Луганської областей. Йдеться про суди, які через заходи, що здійснюються щодо боротьби з тероризмом в цьому регіоні, не можуть здійснювати правосуддя. Азарова і Арбузова оголосили в розшук. Про це повідомив генпрокурор Юрій Луценко. За його словами, цим топ-чиновникам часів Януковича також підготували підозри у нових справах. Екс-прем'єра Миколу Азарова підозрюють у привласненні газу компаній «Укрнафти» та «Укргазвидобування», а колишнього першого віце-прем'єра Сергія Арбузова у привласненні грошей під час купівлі так званих вишок Бойка. Азаров та Арбузов у 2014 році значилися у міжнародному розшуку, однак торік їхні імена та ще низки чиновників часів Януковича зникли з бази Інтерполу. Кабмін звільнив голову Державної фіскальної служби України Романа Насірова. 2 тижні тому з відповідним поданням до уряду звернувся міністр фінансів. Офіційна причина – інформація посольства Великобританії в Україні про наявність в Насірова громадянства цієї країни. Минулого року, на початку березня, Романа Насірова затримали детективи НАБУ. Йому закидали зловживання владою та участь в оборудці по відмиванню грошей. 2 тижні Насіров перебував у СІЗО, поки дружина не внесла за нього заставу – 100 мільйонів гривень. З березня минулого року він був відсторонений з посади голови Державної фіскальної служби. Нині Насіров перебуває під слідством. Ми направили в Державну комісію звернення, подання. Державна комісія дала свій висновок щодо звільнення Насірова з посади. Тому ми приймаємо сьогодні це рішення. Шановні колеги, чи є якісь заперечення, зауваження? Немає. На 68-му році пішов з життя Леонід Каденюк. У першому в історії українському космонавту стало зле під час пробіжки в районі Царського села у Києві. Швидка не встигла врятувати йому життя. Леонід Каденюк був біологом у міжнародній космічній експедиції на американському кораблі. Завдяки йому у космос уперше почув гімн України. Український астронавт наполіг, аби його мелодію включили до сигналу пробудження екіпажу на борту космічного корабля. Фігуранти кремлівського списку лише за добу після публікації втратили понад $1 мільярд. Розрахунки провело видання РБК. Висновки зробили, аналізуючи біржу, зокрема акції компаній російських товстосумів. Про долі майбутніх антиросійських санкцій США та про інші події у світі далі в сюжеті.
У Сполучених Штатах і далі говорять про санкції. Нові обмеження проти Росії будуть за кілька місяців. Про це заявив міністр фінансів США Стів Мнучин. Про необхідність запровадження санкцій одразу заговорили і демократи, і республіканці. Держдеп теж неохоче, але підтвердив, публікація вчорашнього звіту – лише початок впровадження обмежень. Представника зовнішньополітичного відомства притисли цього разу конгресмени. Мовляв, нові санкції мають нагадати Кремлю про ціну, яку він має заплатити за свої дії, особливо в Україні. Німеччина дозволила будувати «Північний потік-2» в її водах та на сухопутній частині. Принаймні так стверджують у компанії Nord Stream 2, більше половини акцій якої належить «Газпрому». Проект «Північний потік» передбачає будівництво та роботу 2 низок газопроводу від узбережжя Росії через Балтійське море до Німеччини. Щороку ним зможе проходити 55 мільярдів кубометрів газу. Супротивниками проекту виступають, зокрема, Польща та країни Балтії, які переконані, це збільшить залежність Євросоюзу від «Газпрому». Білорусі заборонили нести російський прапор на Паралімпіаді 2018 у південнокорейському Пхенчхані. Нагадаю, триколор білоруська паралімпійська збірна винесла у Ріо 2 роки тому. Тоді через допінг-скандал саме призупинили членство російської паралімпійської збірної. Це так не сподобалось організаторам Олімпіади, що спортсмени, які виносив стяг, позбавили акредитації. У Саудівській Аравії принци та чиновники, аби їх звільнили, сплатили майже 107 мільярдів доларів в казну. Підозрюваних у корупції тримали в готелі Рітц-Карлтон. Офіційні джерела країни повідомили, еліту звільнили після того, як ті погодились фінансово компенсувати свої порушення. Серед них принц Мітеб ібн Абдулла, син короля Абдулли, який правив Саудівською Аравією у 2005-2015 роках. За даними джерел, він заплатив понад мільярд. Антикорупційну кампанію в Саудівській Аравії очолює 32-річний спадкоємець престолу – принц Мохаммед ібн Салман. Його критики кажуть, усуненням конкурентів він намагається узурпувати владу. Вероніка Іващенко, Заман, АТР. Серед усіх політв'язнів, яких утримують в окупованому Криму, більше половини, а саме 38 осіб – кримські татари. Кримсько-татарський ресурсний центр оприлюднив аналіз порушення прав людини на півострові за минулий рік. Детальніше розкаже Олена Стецюк. Тільки у 2017 році 16 людей опинилися під вартою в окупованому Криму. 15 з них – кримські татари. Член меджлісу Ескендер Барієв каже, за час анексії Криму внаслідок діяльності окупаційних сил 16 зникли безвісті, 15 з них – теж представники кримсько-татарського народу. 13 кримських татар загинуло. Лише минулого року жертв 3. Серед них ветеран кримсько-татарського руху Веджія Кашка. Вона померла під час так званої спецоперації окупаційних силовиків 23 листопада. Мы видим, что системность и именно более системную такую вот работу со стороны оккупационных силовых структур, которые независимо от месяца, независимо от дат, системно проводят обыски, вызывают на допросы, проводят аресты и задержания. Но вот как раз-таки одиночные пикеты, они дали дополнительный всплеск. Допити кримсько-татарських та українських активістів в Криму набули масового характеру, йдеться у доповіді. Лише минулого року окупанти провели 286 допитів кримських татар та 62 обшуки їхніх будинків. 46 осіб опинилися під арештом. Голова меджлісу Рефат Чубаров має пояснення таких репресій проти корінного народу. Сучасної такої авторитарної Росії, вони не звикли, щоб в суспільстві, вони вважають, що Крим – це є частина російського простору, щоб хтось дозволяв собі голос висловлювати думку, твердження, які кардинально відмінні від того, що оголошує російська влада. За даними моніторингу Кримсько-татарського ресурсного центру, окупанти вдавалися і до інших порушень прав людини, зокрема незаконне етапування до Російської Федерації. Передусім йдеться про фігурантів Ялтинської групи, обвинувачених у тероризмі. Також направлення активних представників кримських татар на експертизу до психлікарень, наприклад, Ільмі Умерова. Крім того, минулого року 5 тисяч кримчан призвали на військову службу на материкову частину Росії, а це порушення Женевської конвенції. Аби зупинити це, необхідний міжнародний тиск на агресора. Олена Стецюк, Асан Емінов, Заман, АТР.
І про пильного маленького американського українця, який бажає виправити американську енциклопедію. 7-річного Захара Ліскового вразило та обурило, що таке поважне видання припускається грубої помилки. Там, за його словами, найбільший літак у світі Ан-225 «Мрія» записаний як російський. Маленький ерудит категорично не згоден і звернувся до видавців та редакторів енциклопедії з вимогою виправити помилку. Це неправда. Звісно, Ан-225 «Мрія» – найбільший у світі літак, але він український, не російський. Книга вийшла багатотисячним тиражем. Цей помилковий факт прочитали сотні тисяч дітей та дорослих. Я сподіваюся, мої звернення побачать видавці книги і виправлять помилку. Це все, що ми встигаємо вам розповісти. Далі на АТР програма «Акшам» з Христиною Стець. Будьте з нами.